Підведення підсумків двомісячника з благоустрою та санітарії міста відбулося на останньому засіданні міськвиконкому. Міський голова Василь Мазур, привітавши з наступаючим святом Великої Перемоги, зазначив, що даний двомісячник мав на меті не тільки підготуватися до свята, а й започаткувати системну роботу з організації благоустрою Бердичева. Головний доповідач, начальник відділу житлово-комунального господарства та надзвичайних ситуацій Сергій Тютєрів відмітив, що у даній роботі взяли участь учні загальноосвітніх шкіл, студенти ПТУ, міські установи та організації. Прибрано 57 тисяч квадратних метрів газонів, порядковано біля 1 гектара скверів. Омоложено 26 дерев, ліквідовано 16 воєнних дерев та крановано 22 дерева. Ліквідовано 9 стихійних сміттєсвалищ. Вивезено 960 кубометрів сміття, в тому числі території кладовища по вулиці Войкова біля 400 кубометрів. Це практично половина того, що вивезли. Упорядковано пошкоджені могили військового сектору кладовища по вулиці Пушкіна. Для підвищення ефективності таких двомісячників підприємства повинні допомагати комунальним господарствам. Цю думку Сергія Тютєрєва висловив і заступник міського голови Сергій Онуфрійчук, який звернув увагу на роботу у цьому напрямку у сфери послуг. Одним з головних завдань він назвав реконструкцію місць відпочинку. В першу чергу необхідно вже в поточному році приступити до серйозної реконструкції парку імені Шевченка. Під реконструкцію, яку ми розуміємо, це в першу чергу покращення ландшафтного дизайну, облаштування нових атракціонів. Мінімальне встановлення будь-яких додаткових споруд. Проєкт реконструкції пройшов вже всі етапи, залишилось отримати позитивне рішення депутата міської ради і в разі підтримки укласти угоду з чітко виписаними обов'язками сторін. Особливим пунктом було виділено прохання до ДВЖРЕПів припинити використання прилеглих до будинків територій як городніх ділянок. Протягом двомісячника було впорядковано спортивні дитячі майданчики, а у міському бюджеті закладено кошти на будівництво ще трьох таких споруд. Міський голова наголосив на облаштуванні парку колишнього шкіроб'єднання імені Ілліча, міських кладовищ та малих архітектурних форм, таких як автобусна зупинка поблизу колишнього магазину «Дитячий світ». Забезпечити до 1 вересня 2007 року знесення всіх малих архітектурних форм, які не мають договорів оренди на право користування земельними ділянками. Пора в цьому поставити крапку, надати дозвіл, розподіл земельних ділянок між власниками або орендарями на території бувших промислових підприємств та військових містечок. Мається на увазі кожоб'єднання, інтендантський, піхотний полк, там, де сьогодні цілий ряд підприємців і там, де нічийні території. Усі ці рішення, на думку мера міста, допоможуть втілити гасло про Бердичів як європейське місто на практиці. Рішення прийнято.